вам дадим программу на лето. Тут карта города и расписание фестивалей, мероприятий. Море та сходи – все, що Тога знав про Одесу. Турист Туреччини розповідає, ідея завітати до українського міста на березі Чорного моря належить його друзям. Планували прогулятися Дерибасівською, сходами та узбережжям. Волонтерів зустрів у міському саду. Вони розповіли про основні пам'ятки міста, фестивалі, залишили план літніх заходів та карту. Каже, що вдячний за допомогу і вже навіть планує відвідати Одеський кінофестиваль. Чому саме Одеса? Да. Я весь України був почти. В Львові був, в Харкові був. Ну, тут море є, тому зараз в Одесі саме. Куди завітати, як пройти до оперного, де зняти гроші? Питання бувають абсолютно різними. Дехто підходить сам, декому пропонують допомогу волонтери. Розповідають, в цілому за день вдається допомогти більше, ніж 20 людям. Інколи доводиться практикувати і англійську. В основному люди реагують на це позитивно, оскільки багато туристів, іноземців, і їм на самом деле інтересно узнати щось нове, і ми їм роздаємо карти, спрашуємо анкети, тобто проводимо статистику. Волонтери працюють в групах. Зустріти їх можна у міському саду, біля залізничного вокзалу на Ланжероні і в Аркадії. Усі вдягнені в брендовану форму з бейджами. Допомагати туристам планують до кінця вересня. Волонтери. Волонтерами є студенти різних вузів, які володіють хоча б однією іноземною мовою. Вони працюють в різних місцях скупчення туристів. Волонтери виходять на вулицю Одеси вже четвертий рік поспіль. Змінювати цю традицію не планують і наступного року. Окрім допомоги гостям міста, студенти ведуть анкети. Координатори проєкту пояснюють, потім ця інформація допомагає скласти портрет середньостатистичного одеського туриста. Ксенія Козак, Дмитро Халиков, Перший міський.